Сьома ранку в Україні. Час поговорити про перші новини вівторка. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Одного українського військового поранено внаслідок ворожого обстрілу на Донбасі. Минулої доби окупанти 5 разів порушували режим тиші. Накривали вогнем із гранатометів, великокаліберних кулеметів та снайперської зброї. Під ворожі обстріли потрапили армійці поблизу Широкіного та Новотроїцького. А неподалік Зайцевого працював снайпер. Кадрові чистки через бурштин. Президент Володимир Зеленський вимагає від Нацполіції та СБУ звільнити керівників відомств у кількох регіонах. Про це глава держави заявив у Житомирі під час наради щодо незаконного видобутку бурштину. Зеленський вважає роботу силовиків у боротьбі з копачами незадовільною. Крім того, президент закликав керівника Житомирського обласного управління лісового господарства написати заяву на звільнення. Рокитнівський, Дубровицький, Володимирський, Зарічницький і Сарненський райони. Керівників райвідділів, будь ласка, звільніть, вони не допомагають нашій країні. А потім ми розберемось, хто в схемі з них, хто ні. Житомирська область, Олевський та Овруцький райони, і Волинська область, це Ратнівський і Любешівський райони. До пана Баканова, будь ласка, змінюйте голів Служби безпеки України у 3 областях – Рівненська, Волинська і Житомирська. У Києві напередодні розважалися псевдомінери. Правоохоронці повідомили про замінування всіх мостів, лікарень і торгово-розважальних центрів. На місце виїхали сапери, перевірили всі об'єкти. А це 10 медустанов, 11 дитсадків, понад 20 торговельних центрів, аеропорт Жуляни, залізничний і автовокзали та всі столичні мости. Жодних вибухонебезпечних предметів не виявили. Схожа ситуація також у Харкові та Одесі. Там через хибні повідомлення теж перевіряли житлові будинки, лікарні, литовища та розважальні центри. У Львові збираються влаштовувати мийні дні для безхатченьків, щоб ті не відлякували туристів своїм виглядом. За неофіційною статистикою, в місті Лева майже 4 тисячі людей без певного місця проживання. Тож як збираються втілювати таку ідею, з'ясовувала Христина Гашенко. Парки, ринки та смітники, а ще пункти прийому, склотари та макулатури. Саме там найчастіше вештаються безпритульні. Роман на вулиці майже 2 місяці. Після смерті дружини з дому його вигнала донька. Поки тепло, миється в місцевому невеличкому озері. Спокійно все, покупатися, простиратися. І передати там речі? Сортує непотріб, біля смітників Надія. Я вон іду і на себе. Вливаю голову, мию майже кожен день, як тепло. Грію вон бутилочка води, чи тої, до шампуні. Гарячу навіть мені з магазину подають 2 баклажки великі. Двічі на тиждень волонтер Віталій Іванов разом з колегами влаштовують обіди для безхатченків та малозабезпечених. Із сотні відвідувачів половина не має даху над головою. Гірше того, що нема домівки, та? Але якщо взяти, наприклад, літом, там, можливо, є такі температурні умови, що можна піти десь поїхати там, в село, десь помитися, десь або тут на озеро десь поїхати, помитися. То зимою, то, наприклад, більше є проблема з тим. Міські посадовці вирішили помити безпритульних, щоб ті не відлякували гостей міста. Обіцяють, примушувати силою до бані не будуть. Проте у Львові вже є місце, де безхатченки можуть помитися і повечеряти. Це міський центр обліку та нічного перебування. Душ, умивальники та туалет. І вдень, і ввечері тут безкоштовно можуть помитися безхатченки. Не лякає людей ні бруд, ні грибок, ні сморід. Щовечора до центру приходять майже 40 безпритульних. Директор центру обіцяє, санвузол відмиють. Наразі в нас є проблеми деякі з витяжкою. Ми наступний рік запланували її поміняти, тому що через погану вентиляцію тут провітрювання приміщення йде погане. Тому це має бути капітальний ремонт, який запланований на наступний рік. Коштуватиме ремонт ванної кімнати 650 тисяч гривень. У скільки обійдеться місту нова баня, невідомо. У ратуші запевняють – недорого. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер, Львів. В одному з районів Закарпаття припинили вивозити сміття. Компанія, яка має цим опікуватися, не знає, куди його дівати. У селах стоїть сморід, а вздовж доріг – гори непотребу. Як вирішуватимуть питання, дізнавалася Мар'яна Мартин.
Повні баки практично біля кожної хати. На Виноградівщині більше тижня не їздять сміттєвози. Все, зараз не знаю, що будемо робити. Недобре, що не забирають. У сусідньому Вилоку ситуація аналогічна. Ну що десь, там такі мішки десь Виноградовку скували. Ну як, не знаю поки. Там пів ящика в мене. Може возом вивезе мужик. Ось треба, зараз літо воно воняє. Вивезенням сміття на Виноградівщині займаються приватники. З 2017 року відходи возили на комунальний полігон Мукачева. Комунальники Мукачева розповідають, за документами сміттєзвалище може працювати до 2024 року. Однак уже майже заповнене. Заключили з ним договір на термін до кінця року. Щоб поки за цей період вони щось вирішили, ми побачили, що ніяких зрушень не відбулося. Тепер у нас Мукачівське міське об'єднання територіальних громад збільшилося на населені пункти, однозначно збільшилася кількість вивезу сміття. Керівники фірми з вивезення сміття кажуть, готові стати до роботи хоч завтра. Мають можливість навіть побудувати сміттєпереробний завод. Однак роками не можуть це втілити, бо не мають землі. Неодноразово зверталися до керівників району. Кожен місяць ми до них зверталися. І який результат тих звернень? Ну, ніякої. Одне з питань із ситуації, що можна вийти, це зробити як перевалочну базу. Виходить, що тверді побутові відходи їх збирати і потім на великі 70-тонні машини їх перезавантажувати і вивозити в інші місця. Ну, це один із виходів положення, але це вихід теж, він не довготерміновий. З керівниками району поспілкуватися нам не вдалося. В робочий час на місці не застали голів ані районної ради, ані райдержадміністрації. В сільських радах зарадити теж не можуть. Питання актуальне. У нас багато господар заключили договори на вивіз побутових відходів. І, на жаль, питання висить у воздусі. Поки що вивозити нікуди. Коли ж зможуть розпочати повноцінне вивезення непотребу, питання відкрите. У сміттєвій пастці опинилися 30 населених пунктів Виноградівського району. Лариса Зубенко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Аеропорт Гонконгу відновить свою роботу сьогодні. Про це йдеться в заяві адміністрації литовища. Напередодні один із найзавантаженіших транспортних вузлів у світі через страйк припинив працювати. Там скасували понад 180 рейсів. Уже четвертий день тисячі людей не полишають будівлю аеровокзалу на знак протесту через політику влади. Це мирна акція, на відміну від тих, що тривають на вулицях уже 10-й тиждень поспіль. Почалися мітинги з вимоги відмовитися від законопроекту про екстрадицію підозрюваних Пекіну. Тепер демонстранти вимагають відставки очільника регіону, розширення демократичних свобод та розслідування дій влади під час розгону протестів. На порозі енергетичної кризи опинилася Португалія. Водії бензовозів вийшли на безстроковий страйк. Кажуть, допоки влада не виконає їхніх вимог, за кермо не сядуть. Вимагають передусім підвищення мінімальної зарплати, а також 8-годинного робочого дня без наднормових. У рамках запобіжних заходів уряд Португалії оголосив енергетичну надзвичайну ситуацію. Тож від учора придбати можна лише 25 літрів пального на автівку, а на вантажівку – 100 літрів. Пожежа на іспанському острові Гран-Канарія посилюється. Близько тисячі людей через полум'я вже покинули свої помешкання. Вогонь наступає стіною на селище і містечка, а в регіонах, куди полум'я ще не дісталося, люди задихаються від диму. До приборкання стихії залучили понад 200 пожежників та десятки гелікоптерів. До нас зателефонували додому представники надзвичайних служб і наказали виїхати. Ми так і робимо про всяк випадок. Було досить лячно, але, гадаю, ми впораємося. Сподіваємося незабаром повернутися. І поки що в мене все. За порцією оновленої інформації завітайте до нас на 8. До зустрічі.